Доброго дня, шановні колеги, шановні представники ЗМІ. Дуже важливо, що ви тут саме в Києві. Для нас це вкрай важливо, можна сказати, тому що це ж тоді ви підтримуєте Україну в її намаганнях побити цього загарбника, який у нас робить те, що робить, і ви всі знаєте, але я можу навести ще ці докази. І, безперечно, ми кожен день це робимо. Щоб ви розуміли, як ми збираємо ці докази, то у нас в уповноваженого працює цілодобово безкоштовна гаряча лінія. Це 32 оператори приймають ці дзвінки. Приймаємо дзвінки по 4 напрямах. Це допомога гуманітарна, якщо людині потребує. Ми їй надаємо таку можливість отримати гуманітарні коридори, щоб переведення в більш безпечне місця. Третє – це у нас пошук зниклих безвісті, як цивільних, так і військових. І четверте – це різні питання, в тому числі і надання психологічної допомоги жертвам насильства, або тим, хто бачив це насильство, або взагалі від тривоги, від цих військових дій, які зараз відбуваються на нашій території. Тому ми збираємо, і у нас ці дані безпосередньо отримані від людей, від наших громадян, тому вони у нас підтверджені. І є докази того, що такі злочинні дії відбуваються на нашій території. Ще, безумовно, у нас працює хотлайн. Тобто кожна людина може написати, і тут теж багато я отримую звернень від громадян, в тому числі і про пошук зниклих безвісті, будь-які безчинства, які робить Російська Федерація. І ще особисто вже, я думаю, що всі знають мій телефон, я дуже багато отримую дзвінків, і в тому числі повідомлень на месенджери, в тому числі Facebook, соціальні сеті. І тому от таким чином набирається купа цих доказів про військові злочини на території нашої країни. Ми щодня починаємо наш ранок з того, що підраховуємо, скільки загибло дітей і скільки отримали каліцтво внаслідок цих військових дій. На сьогоднішній ранок було, на жаль, 196 дітей і понад 350 вже отримали каліцтво. Але я вам скажу, що ця цифра, вона не остаточна, на жаль, тому що це тільки ці діти, які вже зафіксовані і відносно яких є кримінальна справа, заведена Генеральною прокуратурою. Тому що підрахувати кількість, на жаль, загиблих дітей, цивільного населення та військових сьогодні вкрай важко, тому що активні дії військові відбуваються практично в кожному регіоні, більш-менш спокійно в Києві, але обстріли і відбуваються, тому звільнені території – це теж ще не розібрані всі наслідки бомбардувань Російської Федерації наших міст, тому ми поки говоримо тільки про ці докази, які вже є кримінальними справами, внесені в єдиний реєстр злочинів. Ми фіксуємо безпосередньо, що агресор порушує всі чотири Женевські конвенції 1949 року, міжнародне гуманітарне право, конвенцію захисту від геноциду. Чому я так говорю про геноцид? Тому що ці злочини, в тому числі знищення нашого населення через використання неконвекційної зброї, це термобаричні бомби, це бомби повільного падіння, це фосфорні бомби, це касетні, це міни, які зараз вже розкидає ворог по містам нашим, коли людина підривається. Це просто злочин проти людяності, тому що неконвекційна зброя, вона несе не кориговані наслідки. І це є забороненою зброєю, тому це злочин проти людяності. Ми фіксуємо злочин
геноциду, це можна перш за все сказати про ці сексуальні злочини, які робить агресор, це які заборонені статтею 6 Римського статуту Міжнародного кримінального суду, де чітко сказано, що знущання, сексуальне зґвалтування жінок, дівчат, дітей, будь-кого, яке приводить щодо неможливості потім народжування дітей, це геноцид український, це геноцид народу. А якщо у нас таке відбувається просто кожний день, ми знаходимо докази таких злочинів, то це і є геноцидом. Що ще саме, який геноцид українського народу ми фіксуємо? Російська Федерація кожний день робить такі повідомлення в ЗМІ, офіційне це Мізінцев, да, генерал, який керує обороною, наступом, верніше, Маріуполя. Він надає інформацію про те, що, ну як, наприклад, на сьогодні на 8 годину ранку їм розповсюджена інформація, що вони примусово, ну, це вже термін мій, примусово депортували на територію Російської Федерації 790 тисяч наших громадян, з яких більше ніж 150 тисяч – це діти. За добу вони тільки вивезли там понад 20 тисяч наших громадян. Більшість, там ще понад 20 тисяч знаходиться в фільтраційних лагерях близько до кордону на окупованих територіях Донецької, Луганської областей, близько до кордону Російської Федерації. Вивозять дітей. Вивозять не тільки дітей з батьками. У нас є вже персоніфіковані діти і повністю отримана інформація про тих, хто є. Вивезені були діти без батьків, без дорослих. І ми зараз звертаємось для того, щоб їх повернути, тому що ми вже отримали підтверджену інформацію, що Російська Федерація на наступному тижні Дума буде розглядати питання, законопроект про спрощення процедури усиновлення російськими громадянами дітей українського походження. Вони не говорять, що вони мають навіть таке громадянство, вони говорять просто українського походження. І ми знаємо, що таке доручення уповноваженому з прав дітей Російської Федерації безпосередньо надав Путін. Ми знаємо, що до агресивної стадії військових дій на території України до 24 лютого було вивезено понад 1100 дітей з будинків-інтернатів, з дитячих будинків, які були, знаходились на території Донецької, Луганської областей, із яких вже підготовлено 280 кейсів, тих, як вони говорять, дітей, готових до усиновлення російськими громадянами. Тому, згідно з конвенції попередження геноциду і Римського статуту, це вивезене і усиновлене дітей однієї етнічної групи, другої етнічної групи, які є в військовому конфлікті, є саме геноцидом українського народу. Тому ми так і визначаємо, що це є геноцид. Тому це все знищення наших людей, це бомбардування неконвекційною зброєю, розруха, яку вони наводять, що люди залишаються в окупованих місцях, обмежені в пересуванні, обмежені їжі, води, водички майже немає, змушило наших громадян переміщуватись на території України в більш безпечні регіони. Це майже більше ніж 7 мільйонів вже приїхало в Західні області. І 4,5 мільйона наших громадян виїхали в інші держави для отримання
попереднього такого захисту. Але на сьогоднішній день ще ведуть такі процедури їх підтримки. Але ми дуже вдячні всім державам світу за те, що вони приймають наших громадян. І сподіваюся на те, як тільки наступить мир через перемогу України в цій війні, наші громадяни повернуться до нашої держави. Але потрібно нам ще багато попрацювати і Збройним силами, нам всім, і в тому числі відбудувати нашу Україну, щоб нашим громадянам було куди повертатися. Дякую вам. Будь ласка, питання. Дякую, пані Людмила, за таку інформацію. Я відразу розпочну з запитань, які нам надіслав CNN. Почну з такого питання. Скільки випадків зґвалтувань російськими солдатами вже зафіксовано офісом омбудсмена на сьогодні? І який, на вашу думку, реальний масштаб цієї проблеми? Ну, це, ви знаєте, ми вже говоримо про те, що сексуальне зґвалтування всіх, це не тільки жінок, дівчат, це дітей, це хлопчиків, це літніх людей, це чоловіків. У нас багато таких випадків зафіксовано. Це окрема зброя Російської Федерації проти українського народу. Ми зараз не можемо сказати чітку цифру, скільки всього таких злочинів відносно кількості наших громадян. Але ми зможемо сказати, що вони носять масовий характер. У нас є така група психологів, яка працює в співпраці з офісом омбудсмана. Є телефон на нашому сайті, по якому наші громадяни телефонують нашим психологам і вже пропонують, коли вони отримують відповідну психологічну підтримку, вони говорять про те, що ми бажаємо, щоб нашу історію розповіли світу, щоб це зробити, перш за все, щоб цей ворог був покараний, і щоб зробити превенцію іншим, щоб вони знали, що таке може бути. Але я думаю, ми всі ці докази збираємо, і через те, що потім наші громадяни, коли все ж таки обуркуються, оговтуються після цих страшних трагедій, вони зможуть надати відповідне свідчення вже спеціальним органам, які створені для того, щоб зафіксувати не тільки факт, як ми фіксуємо, а й саму особу, як які було нанесено ці злочинні дії, яка стала жертвою, і відносно кого це вона свідчення надасть. Тому це все ще попереду. Пані Людмила, скажіть, будь ласка, ви затронули надважливу тему – це примусова депортація наших людей на територію Російської Федерації. Яка в цій історії є продовження? Чи вдається наших людей потім відтуди забирати? Чи вдається їм врятуватися від примусової депортації, яку здійснює країна-агресор? Ви знаєте, нам розповідають дуже важкі, дуже такі історії, або це дзвінки родичі, які розповідають, як їх рідних забрали, як вони були в підвалі, потім були в фільтраційних лагерях, як відбитки пальців збирали, як відбирали ці документи, як тобто морально тиснули на них, щоб вони розповідали про якісь людей, про яких вони можуть знати, що вони є учасниками бойових дій, або вони є службовими правоохоронних органів, будь-що. Потім їх пересували там автобусами до міста Таганрог, наприклад. Їх там вони ночували. Це в тому числі літня жінка. Одна розповідала, 92 роки, вона не ходяча взагалі. Її разом з донькою і з її чоловіком привезли цей Таганрог. Дитячий садок. Вони спали там на підлозі, на якихось там щитах. А потім їх через тиждень після цих мук, які вони там отримали вже в цьому, вивезли потягом. І нарешті вони прибули з Суздаль Володимирської області, але потім нічого не стало невідомо. Але всі такі історії, мені багато ще історій розповідають волонтери росіяни. Вони телефонують мені, вони пишуть, вони розповідають про різні лагеря, про різні такі пункти тимчасового тримання
наших громадян, що вони не можуть нікуди вийти. Там є, наприклад, дітки, які немовля, взагалі тому потребують продуктів харчування, бо це спеціально для груднічків. Потім, що ми зараз робили? Ми за підтримкою цих небайдужих росіян, а вони купують, тобто зараз Росія вже не може впоратися, сама привезла наших людей і сама не знає, що, як далі, що робити. Вона говорить, хорошо, виїжджайте або до родичів Російської Федерації, до будь-куди, але паспортів немає, є тільки міграційна довідка, що вони зі слів записують, і тому ми зараз налагоджуємо такі контакти, і зараз вже у нас є результати. Дякуємо їм, колегам з європейських держав, в тому числі з прибалтійських стран, в тому числі, наприклад, Естонії. Вони в місті Нарва поставили такі палатки, і вони туди наші громадяни приїжджають, ми передаємо їм прізвища, вони з'ясовують через міграційну прикордонну службу, що це саме українці, і вони пропускають на територію. Але треба сказати, що бігуть росіяни. І як вони кажуть, що бігуть тисячами. Але безумовно, коли вони говорять на цих пунктах, що ми з України, вони їх перевіряють, і вони не є громадянами України. І тому їх повертають назад в Російську Федерацію. Пані Людмила, можливо, ви щось порадите родичам тих, хто опинився в такій ситуації, рідню яких депортували примусово? Що їм робити? Якийсь, може, алгоритм дій для них? Ну, по-перше, якщо у них є можливість зателефонувати на телефонну гарячу лінію уповноваженого, це потрібно це зробити. Ми розповсюджуємо її, нам телефонують будь-яких держав, нам телефонують і багато з Російської Федерації, тому що шукають своїх рідних, які прийшли тут, типу, на навчання, і потім потрапили або в полон, або взагалі не знаю де. І тому ми говоримо цей телефон, будь ласка, 0800 50 17 20. Телефонуйте, цілодобово ми приймаємо ваше звернення і будемо готові вам допомогти. І в тому числі сказати алгоритм дій, він залежить від того, де людина знаходиться. А то, знаєте, деяких наших громадян вже вивезли в Ямало-Ненецький округ. І сьогодні я отримала таку шокуючу інформацію про те, що будемо зараз розбиратися і допомагати їм. Пані Людмила, скажіть, будь ласка, що відбувається, в якому стані наші військовополонені, які потрапили до лап агресора. Ми всі бачили фото наших військовополонених дівчат, яких вдалося забрати звідти. Що, яка інформація є наразі? Ну, ви знаєте, інформація та є, яку ми вже розповсюджили багато разів, да, що це коли був обмін 86 на 86, то там було 15 дівчат, яких тримали в Брянську, спочатку їх вивезли в Білорусь, да, коли говорять, що Лукашенко не злочинець. Ні, він такий же злочинець, як Путін, тому що він допомагає такому диктатору, такому агресору робити все, що відбувається на нашій території. І в тому числі цих дівчат, є у нас ще і хлопці, які теж пересувалися через живу територію і знаходились на території Білорусі. Коли наших дівчат примушували роздягатися при чоловіках, присідати, щоб, знаєте, деякі речі, може, у них випадуть з цих місць, вибачте, куди вони можуть попрятати. Потім оголили їх. Ви знаєте, це на їх звірячих законах зеківських, російських тюрем, тому що я ж багато з нашими спілкуюся, які політв'язні, не треба забувати, що у нас їх ще 121 людина, яка сидить там і чекає теж на своє звільнення. І тому це, знаєте, опустіть. Тобто нас опустіть неможливо. Ми будемо боротися за свою Україну. Так же саме до хлопців наших, до військовополонених. Вони нібито розповсюджували інформацію Російської Федерації, що в них все добре, що вони такі, знаєте, всі в теплі, там нахарчовані. Ні, вони утримувалися в палатках. Якраз було дуже холодно. Вони повернулися з обмороженими кінцівками. Дуже в такому, знаєте, стані. Їм не давали ні води, ні їжі. Не давали можливість подихати воздухом тільки тоді, коли випускали поряд з ними собак. Ну, тобто це порушення конвенції Женевської 49-го року по поводженню військовополонених. Військовополонених їм потрібна
надавати таку ж увагу, як військовим тої держави, яка взяла в полон військовополонених. Вони отримуються окремо, офіцери окремо, солдати окремо. Їм надається харчування, медична допомога в повному обсязі. Їх не можна принижувати. Так і написано в цій Женевській конвенції. Україна, повірте мені, ми перевірили утримання всіх військовополонених, які Російська Федерація, які знаходяться на нашій території, у всіх місцях тимчасового утримання. Зараз ми готуємо звіт, він завтра буде опублікований про те, як дотримання прав. Тобто у нас повністю, я сама була і перевіряла умови утримання таких військовополонених. Тому можу підтвердити, що Україна дотримується конвенції 49-го року щодо поводження з військовополоненими. Дякую, пані Людмила. Шановні журналісти, підіймайте руки по одному. Прошу, представляйтеся і питання. Liz Piper from Reuters. Вибачте, будь ласка. Reuters. Мову. Можна англійською. Задавайте англійською. Ви сказали, що ви хочете допомогти людям, які залишили Маріуполь і яких перевезли до Російської Федерації. А деякі з них виїхали з Російської Федерації та поїхали в інші країни. Що конкретно може зробити Україна для того, щоб повернути їх додому, до України? Ну, перше, що я хочу сказати, що от я вам наводила приклад, да, що таких громадян ми вивозимо до Естонії. Але ж ці громадяни, які виїхали, яких примусово вивезли в Російську Федерацію, вони майже ті, у яких вже розбомблені всі їх будинки. І тому перш за все потрібно побудувати те, щоб люди, ці будівлі, щоб люди могли повернутися. І я вважаю, що Україна якраз думає про це. Да, що ми всі говоримо, що ми будемо відбудовувати і будемо будувати ще кращі місця, ніж були. Вчора я була в Чернігові і побачила, які розрушення приніс цей ворог на території Чернігівщини. Там знищені просто є міста, і ви знаєте, коли ти бачиш, що просто вони бомбардували Чернігів, ці ворожі літаки, в день. Люди йшли по справах, люди стояли в черзі в магазин, щоб купити хліба. І от просто вони бомбардують, і люди всі разом, вони просто... Кого взагалі не знайшли. Є один був чоловік, який телефонував жінці, яка була в будинку от відразу поряд. Жінка залишилась жива, тому що була в коридорі. Тобто, да, а він його взагалі не знайшли, тому що його рознесла бомба так, що це вкрай. Тому будемо будувати країну, будемо повертати наших громадян додому. Дякую. Ще питання. Hello, this is... Вітаю. AFP. В мене є питання щодо того, що ви заявили декілька днів назад, та систематичне та масив та систематичне гвалтування жінок. Більше 90 жінок були утримані в полоні та гвалтувалися, та що дуже схоже до того, що ми бачили в Боснії табори, де гвалтували жінок. Чи можете ви розказати, що відбувається, як розвивається, що відбувається зараз, і що ми знаємо про ці випадки, і що ми знаємо про ці події в Бучі, будь ласка. Ви знаєте, ми дізнаємось про ці історії, як я вам вже сказала, або нам телефонують на гарячу лінію, хочуть повідомити, щоб ми зафіксували такі злочини. Або ми отримуємо від наших психологів, які працюють саме з такими зверненнями, з такими жінками, з такими дівчатками, і які хочуть, щоб їх історії були розповсюджені. Більшість не хоче поки. Тобто ми просто знаємо малесеньку частинку від всіх випадків зґвалтування і знищення жінок. Це маленька частинка про те, що я розповідала, да, про цих 25 жінок, які зґвалтовували в Бучі, в підвалі з 14 до 24 років. Да, і зараз 9 вагітні. Тобто дівчинка, яка 14 років, який
5 окупантів зґвалтовували, вона зараз вагітна. І звернулись вони, її матуся, тільки тому, що робити їй, цій дівчині, коли лікарі заборонили їй робити маніпуляції, щоб позбавитись цього, цієї дитини. Потім, коли звертаються ці, от нещодавно звернулася сестра, 25 років, відносно 16-річний своєї сестри, яку зґвалтовували майже на вулиці, три цих ворога, нелюдя, двоє зґвалтовували в всі місця, які тільки можливо. Третій утримував цю сестру 25-річну, і вона на колінах вимолювала їх, що робить краще зі мною це. Але вони сказали, ні, побач, от так буде з кожною нацистською шлюхою. Розумієте, таких випадків багато, і тому ми говоримо, що це масово відбувається відносно наших дітей, відносно наших жінок. А коли онука 16-річна, вагітна, і її бабуся 78-річна, їх зґвалтовують, ці орки разом, що ця дитина просто, вона втратила цю дитину 16-річну. Розумієте? Але ще багато випадків таких, які були тільки присутні, які дізналися. І теж після цього шоку втрачають дітей. Просто втрачають. От одна телефонує і говорить, що я коли це все бачу, і коли я все чую, і коли я знаходилася в цій Бучі, і коли бачила, що на моїх очах розстрілюють, вона втратила двійнят. Це просто, це страшно. Це страшно. Це є геноцид українського народу. Вони говорять, коли вони зґвалтовують наших дітей, що ми доведемо вас до того, що ви взагалі ніколи не будете народжувати українських нацистів. Прошу, сюди. Dozen of women and girls. Десятки жінок було зґвалтовано під час окупації. 9 з них завагітніли. Що ви можете з цього приводу сказати ще? Що пані Людмила говорила на цю тему? Ну, там не тільки 9 завагітніли. Це можна говорити про більшу кількість. Це тільки один випадок, коли була група дівчат таким чином, да, зґвалтована. І серед них зараз вже 9 вагітних. Тобто у нас є групи такі, ми ж знаємо, да, що вони потім, коли вони вже отримують якусь первічну допомогу, вони роз'їжджаються. Вони просто не можуть бути разом, тому що це теж дуже важко. І деякі їдуть за кордон. Наприклад, от ми знаємо один випадок щодо Польщі, де вже заборонені маніпуляції, зараз, ну, просто вирішують правозахисні, які доєдналися, які знаходяться саме в Польщі. Це питання. Дуже важко жінці думати про те, що вона буде народжувати дитину від такого агресора, від такого, який вбиває людей, який таким чином поступив до неї. Але це, з цим потрібно якось жити. Прошу. Sorry, madam. Перепрошую, ми розуміємо, що ви до міжнародного трибуналу доносите ці речі, а ви хочете зробити... Я хочу, щоб ви розуміли, що це важливо для нас і для вас. Що стосується зґвалтування, в інтерв'ю з паном генералом Андрій Левітов, хто є вашим генералом по Київському регіону, який включає столицю, але також Київську область, Бучу та все, та всі інші регіони. Він чітко сказав, у нас тільки 20 жінок, де у нас підозрюється, що жінки були зґвалтовані, 9 випадків, які були з'ясовані, інші не чітко. Ми знаємо, що росіяни вбили, вони вбивали офіцерів, російських офіцерів, які створили, зробили таке. Для мене
для мене зрозуміло, що, що це не політика Російської Федерації, таке трапляється, але це не ціль. А щодо дітей, мені сказали, що немає підтвердженої інформації. Є дуже багато чуток, але не підтверджень. Чи ви впевнені, що це була російська політика зґвалтувати жінок? Чи ви впевнені ви щодо цього? Тому що таке враження складається, і всі говорять про, про сексуальне зґвалтування, але як ліві в Іраку, в Афганістані, є лише кілька випадків. Моє, на мій думку, систематичне зґвалтування сексуальне – це неправда, цього не відбувалося. Або якщо це відбувалося, це було буквально кілька випадків. Будь ласка, уточніть, тому що якщо ні, тому в Росії було б... Дуже було багато аргументів. Я хочу зрозуміти також друге питання. Скільки людей конкретно було забрано до Російської Федерації або з Маріуполя та інших окупованих територій? Тому що я не отримав чіткої цифри. Дуже дивне ваше запитання, шановний колего. Ви розумієте, от ви зараз говорите, ну давайте, ви вже чуєте мене? Дуже дивне ваше запитання, шановні колеги. Я хочу, щоб ви ніколи не піддавались зґвалтуванню. Будь-ким. Тому що, коли людину зґвалтовують, то вона не хоче про це розповідати. Розумієте чи ні? І тому, коли говорять 20, це значить зафіксована і є кримінальна справа. А скільки не хоче про це говорити. За минулий день 53 людини зателефонували в наш цей центр психологам, щоб отримати таку допомогу. Що люди говорять, ми грязні, тому що ми не заслуговуємо на вашу повагу, ми не заслуговуємо на ваш час, тому що нас отак принизили. А ви хочете, щоб вони пішли зараз і не давали свідчення? Це потрібен час. А може людина? У нас записано все. Хто телефонує? Куди телефонує? Хто звертається? І кому потрібна допомога? Але зараз ми не розповсюджуємо цю інформацію. Тому омбудсман фіксує факти. І я, як омбудсман, роблю свою роботу. І через те, що я отримаю, наприклад, про 15 тисяч зниклих безвісті, у мене є кожне звернення зафіксовано, і кожна людина, і фотокартка, і ознаки, татуїровки, то я відповідаю за свої слова. Ми фіксуємо факти. Завтра я зустрічаюся з слідчими Міжнародного кримінального суду. Якщо їм буде потрібна моя інформація, я їм передаму. Що стосується другого вашого питання? На сьогоднішній день ми користуємось інформацією, яку розповсюджує такий ворог, як генерал Мізінцев Російської Федерації. Він кожен день надає інформацію про кількість переїхавших нібито на їх територію від з України. На сьогоднішній день його інформація на 8 годину чітко написана, і ви можете отримати її через ТАСС, 790 тисяч наших громадян знаходяться на їх території, понад 150 тисяч дітей. 130 тисяч з половиною – це з Маріуполя, це їх дані. Ви можете з ними ознайомитись. І він також там написав, що тільки 4,5 тисячі громадян отримали їх допомогу Російської Федерації, коли вони розповідають, що вони утримують наших громадян. Це інформація офіційна Російської Федерації. Також вона підтверджується практично кожного дня Уповноваженої з прав людини Російської Федерації Москальковою. Ви теж можете подивитися в її телеграм-каналі. Дякую. Ще питання? Yes.
Так, вітаю, Федерика Б'янка з Італії, Еспресо. Я повертаюся також до випадку з 20 жінками, тому що я перепрошую, тому що і сьогодні я була в Бучі, щоб це підтвердити. І знову ж таки, я зустріла прокурора Бучинського району, і він сказав, що в нього взагалі гадки немає про те, що це за 20 випадків. Він сказав, що ми, що було сфабриковано цю інформацію, виганули, і що в них є тільки 3 випадки зґвалтування, які було зафіксовано. Після цього я поспілкувалася з місцевими журналістами, і вони також підтвердили цю версію. Після цього я попросила 15 поліцейських показати місця, той підвал, де тримали жінок та гвалтували. І ніхто нічого не зміг показати. Тому, чесно кажучи, на цій точці, щоб повірити в цю історію, нам потрібні підтверджень. Тому що без підтверджень, без доказів, мені здається, що більше тут слів, ніж фактів. Я жінка, я розумію, про що говориться. Але я думаю, що нам потрібні чіткі докази для того, щоб мати можливість сказати, що ми можемо доказати такі речі. Дякую вам. Я вам ще раз відповідаю на це. Да? Докази будуть слідчому. І якщо досі ці жінки, вони не захотіли спілкуватися з прокурорами або слідчими, ну я не можу їх примушити. Також не можу примушити всіх інших, які, наприклад, 53 людини зателефонували, а надали можливість розповісти тільки 3. От перша, я вам розповідала про те, що 25-річна дівчина дуже хотіла допомогти своїй сестрі, да, яку зґвалтовували. Оце тільки за одну добу. Потім, що одна дівчинка, яка дитина, 11 років, вона вважає себе винною в тому, що вона не дослухалась до матусі і вийшла зробити щось таке гарне своїй матусі, зібрати квітки. Вона вийшла, але була спіймана якимось військовослужбовцем. І вони з нею щось робили. Вона досі це не розповідає, вона просто плаче. З нею теж працює. І один чоловік, якому 45 років, який по ознакам здоров'я не міг бути в армії. Він вийшов за водою. Але це не була Буча. Він ці два випадки були Гостомель, а чоловік взагалі сказав, щоб місті не називати, але просто розповісти його історію. Що він був зґвалтований військовим. Він потім його бив і думав, що я помер, тому що я залишився лежати на асфальті, на дорозі. І тому, безумовно, я підтримую вас про те, що вам потрібні докази. Але докази – це в суді. Я, як омбудсман, говорю вам тільки про факти. Ви можете їм користуватися, можете не користуватися. Це ваше право. Але я думаю, коли буде вже можливість мене розповісти, тому що люди захочуть це зробити, щоб було вже названо ім'я та прізвище, ну тоді ми це зробимо. Ми допомагаємо конфіденційно. Розумієте? У нас є телефон на сайті цих людей, які надають таку психологічну підтримку. Люди їм телефонують. Вони працюють для того, щоб переконати, що потрібно далі жити. А потім вже всі інші справи. Ви знаєте, зараз у нас збільшилась кількість людей, які хочуть позбавити себе життя. Просто суїцидальний настрій. Тому що просто люди не можуть, вважають себе винними, це рідні, да, які змогли допустити, що таке було. Я сама була в Бучі, ви були в Бучі. Я була там відразу тільки після звільнення. І бачила ці кадирівські
да, де вони там робили свої злочини, як вони розстрілювали де цих людей, да, море крові. І бачила там, де були розстріляні, там же Бучу тримали 5 групіровок. Да? Дві з них – це буряти і кадировці. Бо там злочини відбувалися. Якщо потім ці люди захочуть це сказати, вони скажуть. Дякую, пані Людмило. Чи ще є питання? Туди прошу. Дякую. По телебаченню, Віша Євгенського телебачення. Як ви будете працювати з... Як ви можете працювати з цими свідченнями про зґвалтування? Як вони можуть стати доказовою базою? Завтра я зустрічаюся з Міжнародним кримінальним судом, слідчими. І ми будемо розуміти, як нам краще з ними співпрацювати, щоб довести ці злочини, які ми здесь фіксуємо. Ми свої інформаційні довідки про те, що відбувається, надсилаємо двічі на день, в тому числі і до Міжнародного суду, і в тому числі до Міжнародного кримінального суду, до всіх високопосадовців правозахисних організацій, до системи ООН. І я також співпрацювала співпрацюю з експертною групою, яка створена ОБСЄ по реалізації московського механізму. Ми передавали їм всі документи, і вони використали нашу інформацію в своїй доповіді, яка вже опублікована була вчора. Думаю, можна ознайомитись.